Вітаю вас, шановні грибники. Сьогодні пішов по гриби невеликою компанією. Пішли ми з фонариками подивитися, що є по наших лісах. На годиннику у нас 7:50, 20 жовтня. Дуже сильний вітер. На дворі мінус 2. Знайшов я першого гриба. Пробую вже зняти другий раз, тому що щось фонить на фоні. Тому будемо починати наш сьогоднішній похід з цього гриба. Сідайте зручно, готуйте чайок, то є всім приємного апетиту. Вирушаємо разом шукати білі. Побачили ще одного гриба. Тепер нам дорогі всі гриби. І даже мягенькі трошки. Щоб бути червоненькі. Дивіться, який красунчик. Засвітився. Так. Прожектор світить на нього. Він такий няшний. Вже появився схід сонця. А ми побачили сімейку грибів. Дивіться, які. Парочка. Там у нас бережок є. Так. В борчиках є. Ще один. Бачите, де листя більше? Там і більше є грибів. Пробуємо так записати звук без мікрофона. Подивіться, що кидається тут. Пішов молодняк. Ого, шапочку відривав. Нічого. Похоже, якийсь. Так. Тут недалеко я бачив ще одного. Вважається, що грибів не дуже вже і виднеся. Тому що вони заховані. Пішов по листю, по дубах і став ногою прямо на гриба. Відбив трішки шапочки, но вчу. І гриб лишився живий. У нас тим часом сходить сонечко. Лісі стає тепліше, красиво стає. Ми тут ходимо по дубчині. І знову я став на гриба. Точно так само, дивіться, став від дубів шапки. Грибів навіть не видно. Де малеш? І красунчик, але тут збоку я побачив гриба, на якого я не став. Це вже корзинку лишив рядом.
Макс знайшов також гриба. Перебігаємо сюди. До нього. Ого-го-го. Ого. Цікавує. Ну да. Красивый, темненький. Бачите, я світлі нахожу, він темненький. На, це подарок осінній. Дивіться, два гриба на одному місці. Знайшли. І то ми так в дубчину зайшли. Йдемо по краю. Я там на два гриба став. От. Ну, чесно, дуже гарний гриб. Обожнюю такі місця, такі гриби. І більш це нове місце, тут ніколи ми не знаходили. Ви уявляєте, яке сонце гріє, а на вулиці ще мінус один. Просто паруюся. Дуже холодно. Я зайшов тепер уже пряники. Перше, знайшов сироїжку, голубінки. У нас так кажуть, да? Дивіться, яка груба. Знайшов опеньки. Опеньки, бачите, осінні. Декілька штук знайшов. Ну і тупинечки ще два знайшов. Зараз додається. Ну, помаленька корзинка наповнюється. Зараз, якщо пробіжу тими ще тупинечками, назбираю трошки їх і буде набагато краще вже виглядатися. Ще величенький тупинечок. Так, дивимося. Гриба. Вона що? Ну, звичайно, це гриб дуже хороший. Красивий. Бочечка. Дочекалися ми цих осінніх грибів. І як бачите, вони кидаються в таких листях. Навіть не видно їх. Але подивіться ззаді. Там є мальок, який ще теж починає появлятися. Ось він у нас такий. Ну, але самі гриби, ну, казково-білосніжні. Просто чудо природи. Так, друзі, красунчики. Жесть. Ну, це звичайно, сьогодні мені кажеться так, що це найкращі гриби і найгарніші. Розовий
чорний, моховий. Ну, подивіться на цих великанів просто. Просто подивіться. Це вообще. Це попало, так попало. Ага. Я найшов воду. Кину грати, він навіть не стало сіти. Гарний. Чорний такий. А ж шукали всі ці гриби, ніхто не знайшов. Знайшов Максим? Така двоєчка розових. Йдемо в сторону хати вже. До виходу з лісу. Дивіться, що в корчах тут попадається. Як вам такі гриби? Круті, дуже круті. Ще збоку. Дивіться, що тут твориться. Ті, хтось щось збирає, щось чистить. Десь хтось лазає корчами. Молодничок. Оцініть цю красоту. В листочках знайшов. Ой, золотки мої, малесенькі такі. Ті, помаленьку, тут може я щось знайду. Я задумався за вами. Тільки квіти знайшов, квіти знайшов. Як вам трійця розових? Красончики, просто красончики. І так, друзі, прийшов наш похід сьогоднішній до завершення. Сьогодні я дуже-дуже сильно задоволений. Ми назбирали, дивіться, практично повну корзинку, ну, більше половини. Є різні гриби, є гливи, білі гриби, розові гриби, маримки, сироїжки, опеньки, все є. Це все є, всі назбирали, всі задоволені, прогулялися, мороз був, тепер тепло, сонечко гріє. Вже можна йти додому віддихати. Так що, всім дякую за прогулянку, тим, хто шукав, допомагав шукати гриби. Зустрінемося скоро в новому відео. Не прощаюся з вами надовго.